просто цей звіт реально непрофесійний. Хто катував? Ну, як правило, ФСБшники. Збереження української держави є збереженням прав людини. Зарплата одного міжнародного експерта $8 000. В Росії його там перевдягають в форму українських збройних сил, виставляють телеграм-канал. Я їх називаю нехорошим словом стерв'ятники. Це коригувальник. Дуже часто довести це абсолютно неможливо. І я йшла з нею на зустріч, вже знаючи, що її син загинув. Друзі, вітаю вас! Ви дивитесь «Ґрунт». Мене звати Надія Суха. І тут ми продовжуємо говорити про війну та все, що з нею пов'язано, з людьми, які мають що нам сказати. Сьогодні наша гостя – це Оля Решетилова, журналістка, правозахисниця та співзасновниця медійної ініціативи «За права людини». Олю, привіт! Рада, що ти до нас приєдналась. Привіт, дякую, що запросили. Почнемо, напевно, з того, що зараз дуже активно обговорює українська спільнота, вкотре після заяви Amnesty International зі звинуваченням українських військових у тому, що вони нібито використовують цивільні об'єкти, піднялася тема того, що міжнародні правозахисні і гуманітарні організації неспроможні, ба більше взагалі не потрібні. І виникає така думка і враження, що загалом ці люди, вони наче живуть в паралельній реальності, коли говорять про Україну і нашу війну. Як ти думаєш, чому так відбувається? Ну, я почну з того, що посперечаюся з думкою, що вони не потрібні. Ці організації і взагалі створення всієї цієї системи міжнародного права, правозахисного руху, воно ж не на порожньому місці виникло. Це я вже кілька разів це повторювала в різних інтерв'ю. Вся ця система міжнародного права була створена і написана кров'ю. Тобто після 2 світових воєн все це утворилося наслідок різних подій. Тому і Міжнародний комітет Червоного Хреста, і місія ООН, і комітети ООН, ну і пізніше Amnesty International, як правозахисна організація, і ще низка інших структур, вони були б потрібні, якби вони, можливо, були б більш пасіонарні і могли краще виконувати свою роль. Але і мета Росії якраз в тому, щоб зламати всю цю систему міжнародного права, систему, яка покликана забезпечити мир. А оскільки у Росії мета зовсім не мир, а навпаки, то і виходить, що вони тут абсолютно іноді в деяких випадках не дієві. Але якщо ми говоримо про конкретну ситуацію з Amnesty, це такий пласт різнорівневих проблем, що я навіть не знаю реально з чого почати. Мабуть, з того, що цей звіт, тобто не звіт, ми самого звіту не бачили, цей прес-реліз, якийсь Amnesty, мені здається, що це вже наслідок. Наслідок абсолютно забюрократизованості і амністії, як однієї з найавторитетніших, найбільших правозахисних організацій міжнародних, і відірваності від контексту, і неправильної комунікації з місцевими офісами, і якесь таке бажання ніби бути над процесом, а зрештою воно ось призводить до того, до чого призвело, що абсолютно нівелюється в принципі розуміння поняття агресора, жертви і взагалі військової необхідності. Тобто просто цей звіт реально непрофесійний. І це вже розібрано і без мене кращими фахівцями, ніж я, вже просто до молекул цей звіт, і вже доведено, чому він непрофесійний, що він не враховує. І дуже добре, що це включилися міжнародні експерти, які, власне кажучи, тому що Україна завжди буде виступати як стороною, заангажованою, але міжнародні експерти вказали на те, що ребята, ви абсолютно не в темі і непрофесійно це зробили. Тому, власне, це наслідок з одного боку того, про що ми говорили попередніх 8 років. Наприклад, різні правозахисні організації і юридичні організації з 2014 року доводили, що неможливо довести ефективний контроль Росії за Донбасом. Тобто недостатньо доказів для цього. Ми, як медійна ініціатива «За права людини», ще до цього повномасштабного вторгнення розпочали вивчення квазіправових республік, створених Росією на окремих територіях Донецької і Луганської області, окупованих нею, і почали
знову таки по малесеньких частинках доводити, що саме Росія створювала ці квазіправову цю систему, да? Тобто починаючи від слідчого, потім їхні ці так звані прокуратури, їхні так звані суди. І ми, це кропітка робота, справді, тому що довести це дуже складно, контроль Росії, як мінімум, за цією правовою системою. Та? Але це опитування звільнених заручників військовополонених, яких там судили, хтось же ж судив, яких там катували на допитах. Хто катував? Як правило, ФСБшники. І ці звільнені заручники, вони нам про це говорили, що ті чесно їм зізнавалися, що вони представники ФСБ. Або, наприклад, голова Верховного суду, це все, я говорю в лапках, да? Так званої ДНР, який був відряджений з Росії, колишній російський суддя. Так чи інакше, можливо, це не прямий, але це доказ контролю Росії за цими територіями. Власне, я трошки відволіклась, але те, що знаючи контекст, працюючи інтенсивно над доведенням, в принципі, можна було ще там в 15-16 році вже починати говорити про ефективний контроль Росії за Донбасом. І це би нам дозволило уникнути, мені здається, навіть того, що ми маємо зараз. Тому що бачили би вже, що в цих квазіправових квазіреспубліках створюються, вони послуговуються кримінальним кодексом там ще Радянського Союзу, де передбачена смертна кара, яка не передбачена навіть в Росії. Так. І зараз ми маємо наслідок, так, коли наших військовополонених судять і їм присуджують смертну кару. Або сам факт того, що кожного нашого військовополоненого там судили, хоча Женевськими конвенціями це не передбачено. І зараз ми бачимо ці всі трибунали, які вони планують створити. Ясно, що це все робиться під контролем Росії. Але якби ми вже тоді, ми як світова спільнота, на це реагували, то, власне, ми би не мали цих наслідків сьогодні. І от з одного боку, я просто кажу, що Amnesty і їхній звіт – це вже наслідок ось цієї я навіть не знаю, аморфності всього цього правозахисного світового руху щодо конфлікту в Україні. З одного боку, а з іншого боку, це початок, мені здається, великої реформи і великого перевороту в світовому правозахисному русі, який започатковують знову-таки українці, як і багато інших, не знаю, мені здається, таких реформаторських подій в інших сферах. Те, що звільнився Офіс Amnesty, я абсолютно український, так. Я абсолютно не підтримую цього хейту, який полився там на Оксану Покальчук. Я знаю Оксану особисто, і вона дуже крута професіоналка, величезна патріотка і робила все, що могла, справді. І те, що вони звільнилися саме тоді, коли вони звільнилися, а не там попередньо, дозволило розпочати оцей ефект доміно, який, зрештою, реформує і саму Amnesty, чи взагалі знищить, тому що невідомо, що тепер з ними буде після того, як вони так лажанули жорстко. І зараз я вже бачу, там інші співробітники в інших країнах почали звільнятися. Тобто це знову-таки започатковує українська команда Amnesty, так, можливо, після тиску суспільства. Але тим не менше вони показали, що вони є частиною українського суспільства, і що взагалі українська правозахисна спільнота, вона стоїть на питаннях, взагалі на ґрунті державності і патріотизму. Так? Тому що для нас, для правозахисників, я думаю, що мої колеги, мене тут більшість абсолютно підтримує, збереження української держави є збереженням прав людини. Ми бачимо, що відбувається там, де українська держава втрачає контроль. Ось, власне, я відійшла трохи від самого питання про роль цих всіх організацій, які були створені, але те, що ось це повномасштабне вторгнення і попередня агресія Росії, воно показало, що система міжнародного права не може убезпечити світ від агресора, який вирішив просто її поламати. Немає зараз дієвих інструментів. Але от ти сказала, що деякі міжнародні експерти заперечують можливість доводити, аргументувати, що Росія контролює території нині окуповані. В багатьох у цих правозахисних організацій є офіси в Україні, є представники, які тут працюють, і вони в деяких випадках або просто виконавці чогось, або, як ми бачимо, навіть не впливають на якісь там звіти, заяви і так далі. Чому так відбувається? Чому не береться до уваги експертність людей, які безпосередньо працюють на місцях?
Ну, часом береться до уваги, не можу сказати, що це прямо поголовно, але тут ще і нам треба самим підтримувати один одного, тому що я про це написала ж тоді пост, про те, що перший час навіть наші журналісти, там маю на увазі після 24 лютого, включали в ефіри, там брали коментарі здебільшого у міжнародних експертів, які чомусь ігноруючи той факт, що в Україні є велика кількість правозахисних організацій, які працюють з війною з лютого 2014 року. І іноді у наших українських організацій досвіду в рази більше, ніж у деяких міжнародних експертів, тому що ніхто так не знає наш український контекст, ніхто так не знає ситуацію на окупованих територіях, ніхто так не прагне вивчити всі ці міжнародні механізми для притягнення до відповідальності воєнних злочинців. Тому нам треба іноді підтримувати один одного, і навіть ті самі українські офіси, тоді вони також будуть впливовіші на міжнародному, не скажу ринку, це така комерційна історія, на міжнародній арені, ніж... Тобто, відчуваючи за собою підтримку українського суспільства також. Але є інші історії. Є історії, коли сюди приїжджають ці міжнародні експерти, просто для заробітку, тому що це для них є просто nothing personal, just business, які їздять від конфлікту до конфлікту, від країни до країни, відчуваючи запах крові. То вони там тусили в Білорусі, потім різко переїхали в Україну. Зараз конкретно про когось говоримо. Є кілька організацій. Глобально вони стерв'ятники. І це дуже часто навіть не правозахисні неурядові організації, а є комерційні організації, які ніби теж працюють зі збройними конфліктами. Але вони також отримують якісь там гранти від урядів, величезні гранти, які нам, як правозахисним організаціям, навіть і не снилися. І є, наприклад, комерційна організація в Україні, яка ось доводила те, про що я казала. Ще в грудні навіть я з ними спілкувалася минулого року, і вони казали, що вони не бачать ефективного контролю Росії за Донбасом. А потім, 24 лютого, коли вже весь світ побачив цей ефективний контроль, вони знову прилетіли сюди, набрали там грошей у різних урядів, мають величезні гроші. І просто була цікава ситуація з цією організацією, з її керівником. Ще тоді колишня прокурорка Венедіктова влаштовувала зустріч з громадськими організаціями щодо документування воєнних злочинів. Ця зустріч звучала як зустріч генерального прокурора з представниками українського громадянського суспільства. І прийшов на цю зустріч, не запрошений він був, але прийшов цей керівник організації, яка не є ні українською, ні неурядовою, вона є комерційною організацією, але він чомусь прийшов, його вже ж не виганяли. Можливо? Я не знаю, яким чином він потрапив на цю зустріч, йому там не було ні таблички спеціальної, нічого, очевидно, він не був запрошений, тому що він не представник громадянського суспільства, не представник українського громадянського суспільства, але він прийшов. І, власне, цікава там була така історія. Я на цій зустрічі висловила ідею, що українські слідчі групи можна підсилити представниками правозахисних організацій. Тобто і слідчим буде допомога, ми можемо їх трохи розвантажити. І ми будемо мати доступ, тому що ми теж документуємо злочини для міжнародних механізмів і судових інстанцій. І, власне, ця ідея сподобалась в Офісі Генерального прокурора. Домовилися, що нібито на одній з наступних зустрічей ми проговоримо механізм, як можна долучити юристів з правозахисних організацій до роботи з українськими слідчими групами. І коли ми прийшли вже на наступну зустріч, нас просто поставили перед фактом, що так, ці слідчі групи мобільні будуть створені, і туди будуть долучені представники саме ось цієї неукраїнської і комерційної організації, а не українського правозахисного середовища. І мене це настільки вразило, тому що у нас немає часу обходжувати генерального прокурора і сидіти цілими днями в Генеральній прокуратурі і чекати, коли до нас дійде черга. А у людей, очевидно, є. У них є просто мета така, щоб бути долученими до цих процесів, щоб, очевидно, я не знаю, яка від цих буде користь від цих слідчих груп. Я тільки бачила, що вони набирали, наприклад, міжнародних експертів в ці групи, і зарплата одного міжнародного експерта $8,000 на секундочку, на місяць. І цей міжнародний експерт прийде до наших слідчих, які отримують 15 тисяч гривень на місяць, які
Я просто бачила цих слідчих, там в Бучі, в Ірпені. Наш журналіст був на ексгумації. Ці люди просто 24/7 працюють, не бачать ні сімей, нічого. І тут приїжджають гламурні міжнародні експерти, які їм почнуть щось розповідати. І я розумію, як буде відбуватися ця комунікація. В якому форматі, що треба робити? Я просто не знаю сум, але я припускаю, що в слідчих зарплата точно на $8,000. І я розумію, що ці люди будуть виконувати роботу, а яка буде функція консультанта? Так, консультувати, радити, очевидно. Явно вони самі не будуть проводити ексгумацію, вони будуть щось радити, очевидно. Можливо, і поради будуть корисні. Я не можу сказати, що це однозначно погано, але я просто хочу сказати, що є низка організацій, для яких, я їх називаю нехорошим словом, стерв'ятники, які, відчуваючи запах крові, їздять від конфлікту до конфлікту, заробляючи просто на цьому гроші. Це не добре і не погано, це факт. Я просто хочу сказати, що в цій ситуації на противагу цим є українські правозахисні організації, наприклад, наша створена нами ще 25 лютого коаліція «Україна 5 ранку», яка об'єднує 30 громадських організацій, які об'єдналися, щоб ефективніше документувати воєнні злочини. Є ось ці українські організації, у яких не стоїть ціллю заробити гроші. У нас інша мета, ніхто, так як ми, не зацікавлений у притягненні до відповідальності воєнних злочинців і агресора. І тут нам треба навчитися підтримувати один одного. А ми можемо назвати організацію, про яку йдеться? Я би не хотіла, я тільки хочу сказати, що керівник цієї організації нещодавно видав колонку на «Українській правді» про те, що ми, правозахисники, журналісти, які документують воєнні злочини, заважають спрацювати слідчим, тому що, мовляв, після того, як вони їх кілька разів опитують, потерпілих опитують, потерпілі вже не йдуть на співпрацю зі слідством. Це абсолютно неправда. Тобто це видно, що людина відірвана від контексту, тому що ми, як МІПЛ, ми постійно співпрацюємо зі слідчими органами, з прокуратурою. Є прекрасна прокурорка Юлія Малашич, яка навіть знайшла спосіб опитувати наших потерпілих онлайн навіть з окупованих територій. Є ситуації, коли справді потерпілі більше довіряють правозахисній організації, чи громадській організації, чи волонтерам. Тільки завдяки цій довірі вдається їх сконтактувати зі слідством. Є ситуації, коли ми швидше знаходимо якусь інформацію. Тобто, наприклад, ми провели розслідування про вивезення людей з північних регіонів під час окупації, з Київської, Сумської, Чернігівської областей. Вивезення в Росію? В тюрми Росії. Тих, яких брали тут, тримали в заручниках, ми знали про те, що, наприклад, в Димирі там близько 200 людей утримується. А коли території були звільнені, ми почали їх розшукувати, цих людей, і не знайшли. І ми тоді почали розслідування, і ми з'ясували, що, наприклад, з Київської області ці люди через Білорусь були вивезені в Брянськ, в Курськ, в Белгород, так само з Чернігівської, так само з Сумської області. Ми провели розслідування, ми встановили велику кількість імен тих людей, хто був вивезений. Ми передали ці дані і в прокуратуру, і в міжнародні судові інстанції. Ми зараз намагаємося з'ясувати, хто з цих людей де знаходиться, для того, щоб і активізувати процес їх звільнення. І ми доводимо про те, що ці люди є цивільними, а Росія їх представляє як військовополонених. Наприклад, ми знаємо, що ця людина взагалі не мала відношення до Збройних сил, він просто десь вийшов по воду, умовно кажучи, під час окупації, і був захоплений росіянами. В Росії його перевдягають в українську форму українських Збройних сил, виставляють телеграм-канал і намагаються представити як комбатанта, вносять в список військовополонених. І таким чином у Росії справді набирається список військовополонених на понад 8 тисяч. І Україна тут в абсолютно нерівних умовах, тому що України 500 з копійками військовополонених російських, ми ж не набираємо цивільних, правильно? І власне кажучи, для того, щоб довести всі ці речі, довести системність цих вчинення воєнних злочинів, тобто, що це відповідальність за їх вчинення лежить не на якомусь командирі конкретного підрозділу, який там стояв в Димирі, а показати, що те саме вчиняв і той командир в Тростянці, і той командир в Ягідному в Чернігівській області. А це означає, що була якась системність в їхніх діях, а це означає, що рішення про захоплення і вивезення цих людей приймалося десь на найвищому рівні. Власне кажучи, для цієї системності ми і працюємо. Слідчим, які працюють на місцях, дуже часто не вистачає
розуміння цієї системності. І ми в комунікації з ними намагаємося це довести їм же ж, намагаємося пояснити важливість їхньої роботи. Ми намагаємося їх підтримати, тому що їм дуже важко, уявіть собі, ми вже майже півроку в такому стані, коли на них просто валиться, і це величезна кількість злочинів. Там Офіс Генерального прокурора про понад 20 тисяч звітував кримінальних проваджень. І тут розказувати, що ми заважаємо людині, яка приїхала за $22 мільйони сюди, в Україну, допомагати, і яка перед тим 8 років не бачила ефективного контролю Росії на Донбасі, трохи так виглядає цинічно. Абсолютно. А чому так відбувається в тому плані, що і ти вже говорила про те, що і на ефіри, на канали дуже часто запрошують представників міжнародних організацій, при тому, що в нас є в Україні щонайменше 30 організацій, які входять в коаліцію, ефективно працюють 8 років і прекрасно в контексті розуміють ситуацію. Але це якась меншовартість чи що це? Все одно нам дуже хочеться, щоб світ бачив те, що тут відбувається, нас розумів. І це, з одного боку, це природнє бажання, тобто показати, що закордонні експерти також бачать, розуміють, що тут вчиняються воєнні злочини, злочини проти людяності. З іншого боку, так, можливо, є якийсь провінціалізм, да? Хочеться, щоб дядя з Вашингтона чи тьотя з Лондона нам сказали, що у вас там відбуваються воєнні злочини. Але вони все одно дуже часто послуговуються нашою інформацією. Тому що, окрім того, що ми збираємо ці докази, ми аналізуємо їх і ми проводимо адвокаційні заходи. Наприклад, у нас там кілька тижнів тому пройшов величезний захід у Відні в ОБСЄ, де було понад 30 делегацій, практично всі, крім Росії і Білорусі, де ми розповідали про фільтраційні табори, представили нашу аналітику, завезли туди 5 потерпілих, які пройшли ці фільтраційні табори, і рідних тих, хто там залишається, розповіли світу взагалі, як це відбувається. І потім вони ж пишуть, там представники посольств, представники урядів, вони пишуть, посилаючись на нашу інформацію, або послуговуючись нашою інформацією, там свої твіти, наприклад, або говорять про це на якихось великих самітах. Тому навіть те, що вам скажуть з Вашингтона, з Нью-Йорка, з Лондона і Відня, це все одно на основі нашої інформації. Тому що ми ж не просто збираємо і сидимо на цій інформації. Ми далі з нею працюємо, доводячи її до світової спільноти. Тобто я можу припустити, що все-таки на противагу тому, що з'являються якісь одіозні заяви і звіти, наш голос, в принципі, в світовій повістці нормально звучить, і це впливає на те, що, наприклад, на уряди, які приймають рішення щодо допомоги Україні. Однозначно. І тут роль громадянського суспільства неоцінена. Зрозуміло, що держава працює, і зрозуміло, що надзвичайно великих зусиль докладає Міністерство зовнішніх справ, Офіс президента. Тут в мене немає претензій до загальної зовнішньої політики. В мене можуть бути претензії до окремих посольств чи представництв України в окремих країнах, які навіть в цій ситуації збройної агресії вони палець у палець не стукнуть. Але і громадянське суспільство, причому різні, не тільки правозахисні організації, наприклад, антикорупційні, теж включилися в цю роботу, проводять надзвичайно масштабну роботу навіть з питань надання Україні зброї. Про зброю, про надання говорять і правозахисники, хоча для правозахисників це трохи нетипова історія. Але я ще раз повторюю, що надання Україні зброї це не про те, що ми будемо порушувати права людини. Це про те, що ми збережемо територію, де ці права людини буде дотримано, цих прав людини. Тому тут для мене, наприклад, немає якихось дисонансів, що я як правозахисниця прошу надати зброю Україні. Але так, величезна кількість заходів проводиться неурядовими організаціями, і іноді, знаєте, все-таки до неурядового сектору дослухаються іноді навіть більше, тому що ми не тільки говоримо про проблеми пов'язані зі збройною агресією, ми ще дуже часто і критикуємо владу теж, тому ми виглядаємо як, не виглядаємо і є, як відносно безсторонні люди,
І я думаю, що принаймні для західного суспільства українське громадянське суспільство є таким доволі об'єктивним, скажімо так. Ми вже згадували 30 організацій, які працюють над дослідженням доказів, власними розслідуваннями з приводу того, що Росія вчиняє злочини на території України. Що найскладніше в цьому випадку? Адже ви не можете потрапити на територію, де безпосередньо відбуваються всі ці жахіття. Але так чи інакше, зокрема, от твоя ініціатива, ви дуже багато працюєте над тим, щоб доводити, що так, тут відбуваються злочини. В чому найбільша проблема? І загалом цікавий цей механізм. Що відбувається далі з вашими дослідженнями, з фіксацією? Як от це все далі продовжується? Я тобі скажу, що проблем тут навіть я якусь одну і не можу визначити, тому що складнощі є на кожному етапі. І ясно, що там доступ до окупованих територій, але це так чи інакше, ми, маючи досвід попередніх 8 років, ми знаємо, як це вирішувати, знаємо, як забезпечити безпеку людей, які там знаходяться і хочуть нам передати інформацію, знаємо, як з ними комунікувати. Я не буду на цьому зупинятися, щоб не розкривати там певних речей, як це робиться, але в принципі з цим зібрати інформацію, попри там іноді ризики для життя, попри відсутність комунікації, ще щось, це власне більш-менш вже налагоджено. Дуже важливо все це робити настільки правильно, скрупульозно, щоб це було сприйнято як докази, наприклад, тим самим Міжнародним кримінальним судом, Офісом прокурора МКС. І у них тут є величезний обсяг вимог, зокрема, це все треба робити там згідно з протоколом Берклі. Якщо не буду на цьому зупинятися, оця скрупульозність для журналіста особливо, вона іноді дуже складна, тому що тобі хочеться все-таки не стільки там якісь нудні деталі, скільки якийсь хорор, там емоції. Але ми себе вже, звичайно, до цього привчили, але журналісти, які приходять до нас працювати в медійну ініціативу, іноді їм з цим складно, тому що вони ще окремо думають про сюжет, про текст, і ось це складно зі скрупульозністю. Інша історія, з якою ми зіткнулися, зокрема в коаліції, це юридична складова, оскільки юристів стільки бачення. І у нас постійно відбуваються там дискусії, і мені, як не юристці, взагалі це виглядає просто якимось безкінечною дискусією. І я думаю, господи, коли ми прийдемо до одного бачення, але вони мене заспокоюють, що це нормально, тому що в дискусії народжується істина. Тому дискусії, як оцінювати ті чи інші факти, яку правову оцінку, кваліфікацію дати, як це правильно комунікувати, який механізм краще застосовувати. Це надзвичайно складна історія, і мені іноді здається, що мене на це не вистачає. Але в Україні, я хочу сказати, є надзвичайно круті професіонали, і я дуже вдячна їм за те, що вони з нами в коаліції, які мислять масштабно, які можуть бачити стратегію, і якщо я, наприклад, бачу на 2 кроки вперед, то вони іноді бачать на десятиліття вперед. І вони дуже часто нам вказують на якісь помилки не тільки нам, а українським правоохоронним органам і судам, наприклад, про те, що зараз, виносячи ці швидкі вироки, наприклад, росіянам по воєнних злочинах, Шишимарін, ось цей другий, який танкіст нещодавно був засуджений, ось ця швидка судова практика, вона може бути шкідливою, тому що ми закладаємо підвалини цими вироками на десятиліття вперед щодо притягнення до відповідальності воєнних злочинців в Україні. І тут питання не тільки в тому, що щось можна з юридичної точки зору некоректно зробити? Чи так, я би сказала, ми задаємо планку, по якій будемо, можливо, судити і надалі з одного боку, а з іншого боку, ми так сильно боїмося, наприклад, того самого Міжнародного кримінального суду, який нібито і повинен притягати до відповідальності українців, а насправді ми самі робимо собі ведмежу послугу тим, що, наприклад, судимо танкіста, який вистрілив по житловому будинку, виконавши наказ командира.
не опитавши того самого командира, да? Тобто і не маючи його в суді цього. Тобто дуже часто наші військовослужбовці теж можуть стріляти, ну, скажімо, по якихось там житлових будинках, знаючи, що там, наприклад, або підозрюючи, що там можуть бути російські військові. Я зараз скажу про такі дуже складні речі для українського суспільства, але ми повинні це розуміти. І якщо ми заклали ось ці підвалини, да, в судах над російськими військовими, не доклавши максимум зусиль для того, щоб довести, що тут є справді склад воєнного злочину, то ми наражаємо на небезпеку наших військових, тому що їм з такої точки зору теж можна буде пред'явити якісь обвинувачення. Ось про що я кажу. Тобто нам потрібно не поспішати засуджувати російських військовослужбовців рядових. Краще би, можливо, зосередитися на тому, хто віддавав наказ. Ну, на наказах командирів, ну, хоча б якоїсь там середньої ланки. Це надзвичайно важливо, тому що тоді ми будемо бачити умисел для воєнного злочину. Це надзвичайно важливо. Можливо, бо юристи тут краще пояснили те, що я хочу сказати, але ось ця дискусія про, наприклад, чому не ратифікований Римський статут Міжнародного кримінального суду, вона ж ґрунтується на тому, що ми боїмося, що МКС притягне до відповідальності українських військовослужбовців. А зрештою, ми самі на майбутнє стратегічно закладаємо дуже небезпечні для українських військовослужбовців речі, тому що таким чином можна буде і наших судити. Ну і, зокрема, те, що зараз і роблять росіяни, створюючи ці всі трибунали там. Тоді питання в тому, що я розумію, насправді це юридичний аспект, що ти маєш на увазі, але ну, як журналістка, я думаю, ти зі мною погодишся, що для людей, для суспільства це вкрай важливо бачити, що відбуваються якісь вироки, і ми дуже часто не можемо, наприклад, дотягнутися до керівників і будемо їм давати там 15 років заочно, що в принципі ну, для них це буде дуже смішно. От як в такому? Так, і це знову таки тут. В питаннях правосуддя щодо війни, яке ми відстежуємо з 2014 року, немає якихось, для мене принаймні, однозначних відповідей. Тобто я абсолютно розумію необхідність ось цієї сатисфакції для жертв. І їм хочеться правосуддя і справедливості вже зараз. І їм дуже важливо бачити, що це правосуддя відбувається. Навіть якщо вони не причетні до, ну, не стосується цей конкретний злочин когось з українців, але загалом бачити, що правосуддя є. І це теж надзвичайно важливо. І тут нашим правоохоронним органам і судам дуже важливо дотримуватися ось цього балансу. Розуміючи цей запит з боку українського суспільства, не перейти на штампування примітивних вироків. Ось про що я кажу. Тобто показувати, що правосуддя відбувається, можна і в інший спосіб. Так? Тобто, або, ну, принаймні, не поспішати. Ми можемо передати справу в суд, ми можемо знайти більше там, обставин свідків. Ну, ми бачили, як по Шишимаріну. Так? Тобто, суд першої інстанції дав довічне. Зараз 15 років. Так, потім апеляція пом'якшила вирок. І це пом'якшення сталося після там, хвилі критики від міжнародних експертів. Угу. Ну, це виглядає, так знаєте, ну, може виглядати як ручне правосуддя. Тому треба дотримуватися балансу. Я розумію, ось, і я сама хочу, я як людина, яка відстежує ці суди там, з 16-го року, мене дуже тішить, що я можу відстежити процес від початку до кінця за тиждень там, чи за два. Тому що попередні процеси, я як почала відстежувати в 16-му році, вони досі ще не закінчилися. І для журналістів це дуже зручно, тому що тобі не треба там ходити роками на судові справи. Але тут ще є значно важливіші питання, які про стратегію і про майбутнє, як ми будемо притягати до відповідальності воєнних злочинців.
До речі, ще зараз відбуваються суди, їх чимало по, наприклад, державній зраді над колабораціоністами, над коригувальниками вогню. Я бачу, що ви відстежуєте в медійній ініціативі також ці справи, і нерідко за ними також якісь або умовні вироки, або там якісь застави, що також обурює суспільство. Чому так відбувається? Як ти гадаєш? Це мій біль, тому що дуже часто, особливо СБУ цим грішить, затримавши когось, порушуючи абсолютно презумпцію невинуватості, СБУ поспішає обвинуватити цю людину. Це коригувальник. Так. Дуже часто довести це абсолютно неможливо, а іноді неможливо ще й тому, що ця людина не коригувальник. Просто отак якось склався збіг був обставин, що Службі безпеки здалося, що ця людина коригувальник. І треба якось, зберігши обличчя, і не засадити цю людину там на багато років. І суд тоді йде на ось такі поступки, тому що дуже часто координація відбувається між прокуратурою і судами. Це взагалі окрема історія. Це наслідок нереформованої судової системи і нереформованої Служби безпеки. І деяких проблем в прокуратурі, я би так сказала. Тому те, що ви бачите, що там є повідомлення від наших правоохоронних органів або спецслужб про те, що хтось там затриманий, там зрадник затриманий, коригувальник затриманий, колаборант затриманий. Це ще не означає, що він є зрадником, коригувальником і колаборантом. Це повинен визначати суд. Я розумію, як хочеться вірити в те, що от вони такі. Але давайте згадаємо про те, що який у нас рівень довіри до СБУ в суспільстві був до 24 лютого і який рівень довіри до судів. Потім подумаємо, чи може будь-хто з нас бути названий коригувальником і засуджений там, наприклад. Да? Може. Насправді може, і ясно, що зараз у нас в більшості мораторій на критику державних органів, але від цього проблеми з ними нікуди не поділися. І особливо величезні проблеми зі спецслужбами, особливо величезна проблема зі Службою безпеки України. І я думаю, ви всі знаєте, бачите і розумієте, що з цим відбувається. Тому я би не довіряла сліпо всім цим повідомленням, а стежила, для цього медійна ініціатива за права людини і працює, для цього ми відстежуємо всі ці судові процеси і намагаємося показати, що там відбувається, а ще більше залучити туди медіа. Тому що висвітлення цих судових процесів більш-менш гарантує їхню справедливість. Тому я закликаю всіх журналістів ходити на такі суди. Навіть одна ваша присутність там трохи дисциплінує сторін процесу і сам суд. Ми трохи вже говорили про тему військовополонених, і от мені згадалося, що в останньому нашому інтерв'ю зі Стасом Асєєвим він сказав, що ми зараз дуже багато говоримо саме про військовополонених, натомість майже не говоримо про цивільних, тому що немає формату, в якому ми могли би говорити про визволення і повернення цих людей додому. Що ти скажеш з цього приводу? Ви ж також займаєтесь, наскільки я розумію? Я тобі скажу, ми багато говоримо такі про цивільних заручників теж, але Росія їх сама представляє всіх як військовополонених. Вона набирає всіх і цивільних, і військовополонених, і всіх представляє як комбатантів. І вона їх подає в одному списку і не розрізняє цивільних і військовополонених. Ми, як правозахисні організації, звичайно, це все намагаємося розділити і окремо говоримо про цивільних заручників, окремо говоримо про військовополонених, хоча вони дуже часто утримуються в одних камерах, в одних колоніях, і ставлення до них однакове, їх всіх катують. Це страшний факт, але ми про це повинні говорити, тому що ми тут навіть до останнього часу програвали інформаційно, поки Росія знову-таки з цим відомим страшним відео з українським військовополоненим сама собі знову не почала рити яму. Тому що до цього, якщо ви загуглите там катування військовополонених, завжди перше відео, яке там було вкинуто росіянами, воно випадало завжди в Гуглі, це катування нібито українцями російських військовополонених. Чому так відбувається? Я можу сказати, тому що тим звільненим військовим з полону наші спецслужби забороняють спілкуватися з медіа і з правозахисниками. Ми дуже складно... Чому? Це хороше питання. Чому?
Не знаю, це якась їхня історія. Ми з ними, м'яко кажучи, дискутуємо щодо цього ще починаючи там, не знаю, 16-17 року. Чомусь тут вони вважають за потрібне не комунікувати ці історії. Мені здається, що це велика помилка. Всі ті, кого ми такі опитали, звільнені військовополонені, вони всі говорять про катування. І нам треба було би це комунікувати, тому що це є воєнний злочин, один з найбільших, це порушення Женевських конвенцій. І, власне, ми повинні і про це порушення теж говорити. Ось починаючи з цього відео і з того, що трапилося з нашими військовополоненими в Оленівці, мені здається, що ми прорвали цю інформаційну блокаду про катування українських військовополонених. І зараз багато журналістів, от мене просто зараз там 5 чи 6 запитів від медіа, і в тому числі іноземних, на коментар, що відбувається з українськими військовополоненими. Але знову-таки це не має бути такою хаотичною комунікацією, тому що ми повинні пам'ятати про те, що у кожного військовополоненого є сім'ї тут. І я не після цих всіх відео і після Оленівки я не уявляю, як ці всі мами, дружини, там як рідні, чоловіки, брати, як вони взагалі живуть з цим, розуміючи, що з ними там відбувається, коли вони побачили це на відео, чи розуміючи, що в будь-яку з цих колоній в будь-який момент може щось прилетіти від росіян, чи вони просто там їх вб'ють. Тому все це треба комунікувати однозначно, але треба бути дуже обережними в висловлюваннях, в наданих фактах. Коротше кажучи, дуже складне питання. Тут ще ж є таке питання взаємності. Тобто, коли наші військові бачать, що росіяни роблять з нашими ж військовополоненими, у них є природнє бажання помститися. І для цього наші Збройні сили проходили навчання з міжнародного гуманітарного права, з норм міжнародного гуманітарного права, де їм пояснювали, що не можна відповідати на протиправні дії противника протиправними діями. І багато підрозділів такі проходили ці навчання і це розуміють. Але коли ти на емоціях, коли ти в складній ситуації, звичайно, дуже важко зупинити це. І це велика відповідальність командирів. Пояснювати це, роз'яснювати, проводити там роботу з особовим складом, щоб вони ні в якому разі не вдавалися до цього. Тому що цей градус агресії, він зростає пропорційно постійно. Одні викладають відео, відразу у відповідь інші викладають відео, і це безкінечне коло насилля, яке дуже важко зупинити. А ці 8 тисяч людей, про яких ти згадувала, йдеться про тих, хто в полоні з 24 лютого, чи в тому числі тих, хто був до цього? Насправді, я зараз скажу, можливо, трохи цинічну річ, але тих, хто був до цього, не настільки вони губляться у тій кількості, яка потрапила в полон після 24 лютого. Тобто до 24 лютого ми говоримо про 163, здається, заручників військовополонених, які знаходилися в так званій ОРДЛО. Після цього ця кількість зросла, я не знаю точної цифри наразі, до понад 8 тисяч. І це звичайно, це величезна цифра. І тому мені дуже смішно, коли там наші представники влади, там особливо Міноборони, любить закидати, що і переконувати рідних військовополонених заручників, що не можна вдаватися до публічності. Тихо, мовчіть, нікому не кажіть, ніде не висловлюйте там інформацію, не спілкуйтеся з медіа про те, що ваша там рідна людина в полоні. Тому що це нібито там впливає на обмінний процес і може там виростає ціна цієї людини. Слухайте, якби коли ми говорили там про цих 100 заручників, якщо ми говорили про там навіть 2 десятка заручників і військовополонених, то можливо так, якась там публічність могла би впливати на ціну цього військового під час обміну або заручника. Але коли ми говоримо про тисячі людей, яких шукають рідні, то тут уже ні про яку ціну не йдеться. І це публічність іноді єдина гарантія того, що ця людина буде знайдена, що вона не загубиться в цих списках, що її там перестануть, можливо, катувати. Тому ясно, що бувають різні історії, бувають якісь окремі ситуації, коли людина виконувала якісь дуже особливі завдання, була там диверсантом на тій стороні чи ще щось.
Ясно, що тут не можна ці дані піддавати публічності. Але про те, що ми розшукуємо цю людину, або про те, що ми знаємо, що її катують цю людину, або про те, що ми знаємо, що вона знаходиться там в Брянському СІЗО номер 2, але Росія це не підтверджує, треба говорити обов'язково. І треба говорити на найвищому рівні, не тільки на рівні України. Треба говорити з іноземними медіа, треба проводити адвокаційні заходи за кордоном для того, щоб її прізвище цієї людини було зафіксовано на всіх можливих майданчиках. І тоді це якась мінімальна гарантія, що вона буде звільнена. Ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, скільки ще людей потрапить в заручники і до військовополонених. Я сподіваюся, що більше ні, але ми ж розуміємо, що може трапитися всяке. Тому про цих людей потрібно говорити, треба називати прізвища. Ми зараз в медійній ініціативі займаємося тим, що ділимо цих людей по категоріях, по епізодах. Наприклад, зараз уже всі забули про те, що з Чорнобильської АЕС були вивезені нацгвардійці, а це 169 людей на секундочку. І про них ніхто не говорить. А чому? Тому що рідним порадили не піддавати публічності. Рідним сказали, ведуться перемовини, я з ними спілкувалася ще в квітні. Їм сказали, ведуться перемовини, якщо ви нічого зараз не будете говорити, то, значить, є шанс, що їх звільнять. Сьогодні у нас уже серпень, про Нацгвардію з Чорнобильської зони не згадує взагалі ніхто. Так само, як там з острова Зміїний військовополонені, так само, як ті, які потрапили ще 24 лютого з 57-ї бригади в Луганській області, величезна кількість військовослужбовців. Про 24-ту бригаду, і навіть вже починають забувати про 36-ту. А з 36-ю там взагалі окрема історія. Це ті, які в Маріуполі були, так? Так, я зрозуміла. Тому що деяких з них зараз обвинуватили в самовільній здачі в полон. І вони не є пріоритетними в списку. І це є велика проблема, тому що ми не можемо цих людей в чомусь обвинувачувати, поки ми не з'ясуємо всі обставини. А ми не можемо з'ясувати всі обставини, поки вони не будуть звільнені. Тому розділяти пріоритетних, непріоритетних у списках по тому, чи є по них кримінальне провадження, чи нема, це абсолютно неправильно. Ми повинні звільнити всіх, а тоді вже з'ясовувати обставини. Можливо, так, я не заперечую, можливо, хтось з них пішов і самовільно здався в полон. А можливо, хтось був поранений і здатися в полон – це було єдиний спосіб врятувати собі або побратимам життя. Ми не знаємо обставин, і ми не можемо зараз по цьому вирішувати долі цих людей. Тому, власне, дуже складна вся ця історія. Я сьогодні на Заході там, з координаційним штабом і постійно говорю про те, що ми, як громадські організації, тут не вороги і не опоненти державі. Ми готові підставляти плече, ми готові брати на себе дуже складну роль комунікаторів з рідними військовополонених і зниклих безвісті. Це надзвичайно складно. Але ідіть нам назустріч, будьте відкритішими. Уже, мені здається, попередніх 8 років довели, що без громадянського суспільства дуже важко, власне кажучи, вирішити такий обсяг проблем, які на сьогодні стоять перед державою. І ми готові. Не треба там звинувачувати нас у тому, що ми якісь шахраї, наприклад, як це любить там одна особа в Міноборони, або там знову таки не буду називати прізвище для того, щоб не підвищувати градус конфлікту, але вона любить, особливо в ефірах там національного каналу, казати, що не спілкуйтесь ні з ким, там, крім офіційних органів. Ясно, що є шахраї, але є перевірені громадські організації, як, наприклад, ці 30, які входять до коаліції «Україна 5 ранку», з якими варто спілкуватися. Це ясно, що ми не можемо вести перемовини з Росією, як, наприклад, там покликаний ГУР. Я сподіваюся, що вони ведуть перемовини про звільнення. Але у нас є різні інструменти пошуку інформації. Іноді вони дієві, іноді ні, але ми можемо користуватися тими інструментами, якими не може українська держава. І тут ми можемо бути дуже помічні. Тому якщо нас дивляться зараз родичі військовополонених, або зниклих безвісті, я раджу все-таки звертатися до громадських організацій. Як мінімум, ми вам можемо щось порадити. Як максимум, ми вам можемо чимось допомогти. Ви допомагаєте родинам з психологічної точки зору, оскільки ти сама зазначила, що це супер важко і взагалі складно уявити, що відчуває людина. Слухай, ми конкретно ні. Є, наприклад, організація «Блакитний птах», яка займається психологічною підтримкою. Але я просто хочу, я вчора, мабуть, перший раз реально розплакалася з 24 лютого, так, реально, да? Я зустрічалася з мамою військовослужбовця, якого ми шукаємо ще з квітня.
І ми кілька днів назад з нею домовилися про зустріч, а зранку мені зателефонували і сказали, свідки, які бачили, як він загинув. По-перше, я не маю права такі речі повідомляти рідним. А по-друге, мене просили її рідні не казати цього всього їй. І я йшла з нею на зустріч, вже знаючи, що її син загинув. Я дуже так морально готувалася до цієї зустрічі, все, але мене реально порвало, коли ми щось там з нею обговорювали, вона хотіла мені ще додаткову інформацію додати про сина. І вона дістала телефон, і в неї там ці номери набрані, і в неї записано, і в мене ж син так само записаний. І це неможливо витримати. Я не знаю, як я втрималася в той момент. Потім сіла в машину і дуже довго плакала. Але суть в тому, що тут психологічна допомога потрібна не тільки їм, а іноді нам. Але у нас є досвід. У нас є досвід з 2014 року роботи з людьми. Тому, власне, ми знаємо, як з ними спілкуватися. Тобто у нас є певні якісь запобіжники, як не перейматися. Дуже іноді важко, тому що їм держава не забезпечує цю комунікацію, на превеликий жаль. Особливо, якщо ми говоримо про військовослужбовців, ця робота провалена. І тут ми розробили, є такий воєнний експерт, відомий в Україні Глен Грант. Ми з його допомогою розробили комунікацію втрат у Збройних силах з рідними. Тобто, ясно, що комунікація втрат, в принципі, заборонена згідно з законом. Ніхто не може повідомляти публічно, які там втрати в Збройних силах. Але рідним потрібно повідомляти про конкретний кожен випадок. І тут іноді, наприклад, як та мама, про яку я згадувала, вона з квітня не могла знайти свою дитину, а їй тільки в серпні принесли довідку про те, що він зниклий безвісти. І ніхто їй нічого не пояснював. Вона ходила, набилася куди тільки могла, в військкомати, в поліцію, в СБУ. І скрізь її відфутболювали. І так не може бути. Я розумію, що обсяги роботи величезні, я розумію, що втрати великі, і спілкування з рідними надзвичайно складне. Але ті колишні військкомати, зараз це центри комплектації соціальної підтримки, на яких покладений обов'язок комунікації, повідомлення про ці втрати рідних, вони не справляються, вони просто провалюють цю роботу. І ми стоїмо на порозі соціального вибуху. Особливо в тих регіонах, де є постраждалі бригади, наприклад, Львівська область, звідки 24-та бригада Королівська, яка понесла просто шалені втрати, особливо в перший період, і де рідним взагалі не пояснюють, що сталося з великою кількістю військовослужбовців. Власне, для цього ми розробили цю концепцію. Ми пропонуємо там різні є на кожному рівні впровадження комунікації цих втрат, але одна з пропозицій – це створення, я це називаю такі, батьківські комітети при військових частинах. Ясно, що не батьківські, туди можуть входити дружини, брати, сестри, але це організації родичів, які будуть комунікувати з військовою частиною. Якщо там від цієї організації буде уповноважений 1 або 5 людей, це буде набагато легше самому штабу військової частини командиру. Йому не треба буде відповідати на дзвінок кожного рідного з 1000 і думати, що відповідати. У нього буде комунікатор з рідними, це по-перше. По-друге, це дозволить вирішити ще купу проблем, не тільки про втрати, про забезпечення бригади. Навіть такі позитивні моменти, як зустріч бригади в пункті постійної дислокації. Тобто організувати цю зустріч, щоб це було красиво, щоб герої, які повертаються з фронту, відчували, що їх тут чекають. Власне, навіть створення таких об'єднань родичів при військових частинах – це дуже, мені здається, буде дієвою штукою. Але дуже це все складно комунікувати з Генеральним штабом. Ясно, що їм не до нас, можливо, в деяких моментах, але коли почнуть палити шини під Міністерством оборони, тоді всі згадають про цю комунікацію. Тому я би пропонувала знімати напругу соціально вже зараз і проводити роботу з рідними, а не розказувати, що вас використовує вороже ІПСО. Людину, яка не може знайти 5-6 місяців, уже скоро буде, своїх рідних, розказувати їй, що вас використовують вороже ІПСО, якщо їй
там протягом місяців не повідомляють інформацію про її рідну людину взагалі ніяку. Ну, це цинічно. Тому давайте думати, як ці питання комунікувати. От, власне, да, це просто про наболіле, тому я так довго. Олю, я тобі дуже дякую за чесну розмову, надзвичайно важливо. Друзі, дякую, що ви були сьогодні з нами. Підписуйтеся, поширюйте, ставте дзвіночок, якщо підписалися, якщо хочете бачити більше наших інтерв'ю. А також, якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтеся на нас на Патреоні і допомагайте донатами на карту.